Андрія Полтавця, який 9 років тому на смерть збив 6 людей в Харкові, знову затримали за підозрою в водінні на підпитку. Та ще й без водійського посвідчення. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Про підозру Полтавцю оголосили тільки сьогодні, хоча зупинили ще в серпні. Водійських прав він при собі не мав, бо суд заборонив йому водити авто до 2018-го. Нагадаю, 2008-го полтавець нетверезий в'їхав в зупинку громадського транспорту. Тоді загинули 6 людей, зокрема 2 дитини і вагітна жінка. Водія засудили на 10 років, у в'язниці він відсидів майже 8, 2015-го вийшов умовно-достроково. Якщо вину доведуть, чоловік повернеться за грати. Патрульні побачили автівку, яка поводила себе дивно на дорозі, зупинили і побачили водія з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Я підтверджую, що 24.08 знаходився за рулем даного автомобіля. Да, в цей день я не потребляв, але предыдущий день, то есть, хорошо, грам 300, там, може більше випив водки. Визнаю винувачення повністю. Нікуди не скриваюся від слідства. І сожалію о случившемся, що так произошло.